Всім привіт! Ми продовжуємо нашу серію відео про коней, і сьогодні ми поговоримо про копита. Догляд за копитами коня – один з найважливіших моментів турботи за його здоров'ям. Усупереч поширеній думці, підкови не є необхідними для всіх коней, на відміну від процедури, що регулярно проводиться для надання форми копитам, що має назву «розчистка». Проводити її можна після того, як копито ретельно вичищено за допомогою спеціального крючка, а підкови – зняті. Оскільки більшість коней утримується на місцевості з м'яким ґрунтом або пасеться на траві, копито не має змоги сточуватися природним чином, як це цілком успішно відбувається у диких коней, адже для цього потрібні тверді види ґрунтів – каміння, щебінь або пісок, а також дуже багато руху. Тому перше, що робить коваль, за допомогою кліщів відкусує копитний ріг, який надто виріс. Також на цьому етапі регулюється висота п'ятки та копитної стінки. Після цього, за допомогою копитного ножа, коваль вичищає простір зліва та справа від стрілки, дуже важливої частини копита, щоб воно не стискало її. Далі він за допомогою рашпиля підрівнює п'ятки, стінки, щоб вони були однакової висоти, обробляє край, щоб не було нерівностей, коригує виконане на минулих етапах, якщо є така необхідність. Протягом цієї процедури коваль або тримає ногу коня, стискаючи її своїми ногами, або ставить її на підставку. Найважливішим завданням розчистки є підтримка або відновлення природного балансу копита, тому вона неминуче впливає на рухи, фізичне благополуччя та загальне самопочуття тварини. Дуже дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що вам було цікаво. Ставте лайки та пишіть коментарі.